дуже класно те, що з'явилося дуже багато молодих, стильнючих, класно вбраних дівчат, жіночок. Але ж все одно є паралелі. Ну, тобто є такі, знаєте, от як світ, він пошарований на якісь певні прошарки, так само і в одязі дуже чітко відчувається, хто з якої епохи на вулиці. От, наприклад, чітко видно, коли це жінка, яка десь ще з радянських часів там тягнеться. Ну, тобто в неї неможливо поміняти стереотип одягу. Так само, як дуже важко поміняти стереотип одягу тих галичан, які, власне, ну, середнього покоління, які виховані на традиціях чорна спідничка, білий верх. Це моя улюблена тема. От, і я завжди борюся за те, що не можна вишиванку вдягати під чорну спідничку. Це не гарно. Краще вже вдягайте під джинси, або вдягайте під щось цікаве, або вже в кінці кінців вдягайте під автентику тоді.